15 липня в надвірну до будинку дитини малютка прибула всеукраїнська благодійна акція «Коло добра», зусиллями якої у паліативному відділенні був створений сучасний реабілітаційний центр. Значний організаційний обсяг роботи на рівні Києва і України, зокрема, виконав депутат Верховної Ради Анатолій Матвієнко. Чин освячення реабілітаційного центру здійснили священник УГКЦ Надвірнянського деканату отець Юрій Зеленчук і священник УПЦ КП отець Любомир Траско. Ця прекрасна благодійна акція «Коло добра» уже здійснила кілька великих проєктів. Народилася ідея, чому б нам не привезти на такий пленер художників, дівчат і дітей з зони АТО, із Сходу. І от приїхали діти художньої школи, і ми так само їх запросили в гості. А потім, розширюючи цю ідею, задумали, щоб художники відомі взяли дітей, пов'язані з сім'ями АТО, у кожній області знайшли таких, і щоб вони написали якісь свої уяви у вигляді картин. І це так стало, так поширилось по всій Україні, і виникла ідея це назвати «Колом добра». Ну, бо це від Гошова пішли коло по воді. І от ми на ті гроші виручили, на ті картини ми виручили десь біля 100 тисяч, про які ви казали, що вам передали на автомобіль. А потім до цього долучився ще такий фонд Кульчика, Кульчик Фундейшн. Це мій товариш, на жаль, покійний, заснував поляк. І от ці складні українсько-польські період відносин, вони пожертвували ще свого боку, значить, купили картин і пожертвували на це обладнання. Тому дивіться, всім цим займалася адміністрація, ми з ними нічого не зробили, і районна, і обласна, бо з людьми треба возитися, їх треба возити. Годувати, розміщувати, виставки робити. І от це така, така от історія. І сьогодні ми дуже раді, що ми у вас. От я захоплений вашою новацією, яка народилася вперше в Україні. Я вас пам'ятаю із вистави «Оскарівська» і «Рожева пані», коли це вперше була така спроба зібрати гроші на цей креативний центр. Зараз давайте думати, як заробити гроші на наступний рік, от що таке зробити, щоб туди було долучено максимальна кількість людей і такі благочинні речі продовжувати. І я думаю, що ми змінимо своє життя від любові і добра, яке тільки є конструктивною силою. Все решту, на жаль, роз'їдає нашу душу, якщо ми забуваємо за ці дві цінності. Я вам хочу подякувати за те, що ви робите таку велику справу, що у вас велике серце. Хочу потішитися, що ті люди є в Франківській області і в Надвірні, зокрема. Ну і на ваших послуг будемо думати, давайте ширити цей рух. Нема кращих людей, ніж вам більше. Це можете. Ну, я сам вінничанин, хіба що ще з Вінниці можна пошукати. Але все, на цьому все закінчується. Воно некоректно, правда, по своїй суті, бо люди скрізь гарні. Але ми маємо розбудити нашу відповідальність за завтра. Не так, як у нас зараз. От чекаємо, що таке прийде Месія. Ну, це треба брати, як ми, тому треба брати себе і казати, так, що я зроблю справу, яка є найкраща в Україні за своїм змістом і рівнем реалізації. І таким чином ми змінимо навколишнє. Зараз «Коло добра» – це дуже широкий круг благородних людей, які приклали часочку свого серця, щоб у Надвірній, у будинку дитини була сучасна реабілітаційна кімната. Саме такі центри реабілітації і паліативної допомоги, вони повинні функціонувати і розвиватися. В нашій області лише дуже важких неврологічних захворювань є 167 діток.
У нас є набагато більше інших ще захворювань. У нас є онкологічні діти, щороку реєструються від 90 до 105. І служба паліативної допомоги – це є позитивна служба. І ще раз дякую сердечно Інкогніті за таку серйозну підтримку, тому що доволі недавно ми також отримали наше виїзне консультативне відділення обласного клінічного центру паліативної допомоги, яке має дві бригади для дорослих і для дітей, і шукає кошти на машину, то така дуже суттєва допомога була. Ми збираємо кошти, це близько 100 тисяч гривень була також передана нашому центру для покупки такого транспорту. Ще трохи, і ми вже дозбираємо. Тому, знаєте, що мені хочеться на завершення сказати? Головна суть людського буття – це все-таки милосердя, допомога, якісь такі добрі Божі справи, тому що все на світі проходить. А доброта і те, що ми залишаємо за собою, залишається тут. Тому молимось Богу і дякуємо всім благодійникам, які є. Дякую. Я, користуючись нагодою, хочу передати вітання від настоятеля Ошівського монастиря. Зараз у них відбулася ротація, зараз отець Вінкентій, який супроводжував уже цей другий проєкт наш, який в Ошівському монастирі був. Я з ним розмовляв буквально позавчора. У них сьогодні відбувається проще. І він задіяний в зв'язку з цим не міг бути присутній, але він мусив передати, що він готовий до наступних наших спільних справників. Тобто ми маємо в особі там Гошівського монастиря, маємо такого надійного партнера, який завжди готовий до повернутися. А тепер це ж у нас вже в масштабі такому. Хочу вас привітати від Долинщини. Саме в Долинщині на Гошівському монастирі відбулася ця локація. Другий різдвяний пленер і свідченням цієї доброї справи є сьогодні передача реабілітаційного обладнання для діточок з обмеженими фізичними можливостями. Хочу зазначити, що Долинщина також і в паліативній медицині стоїть цю осторонь. Саме в Долині перший інклюзивний клас, і ми готові далі допомагати, бо саме від нашого сприяння діточкам залежить, якою буде наша держава завтра. Я вас всіх сьогоднішнім дійством вітаю. Слава Україні! І користуючись нагодою продовження, я хочу щиро подякувати Анатолію Сергійовичу Матвієнку. Якщо б не він, не було б у нас різдвяного пленеру. Я хочу подякувати голові обласної державної адміністрації Олегу Романовичу Гончаруку, який долучався до цього, всім митцям, які брали участь в першому, другому пленері, нашим діточкам зі Сходу. Всім дякую за це гарну справу. Дякую. Такий цікавий проєкт. Мені, по-перше, саме назва така цікава. Коло добра. Така, така об'ємна, така багата, така справді, якби оце коло добра, отак об'єдналася Україна, це стільки можна було би зробити добра. І дуже добре, надзвичайно цікава ідея працювати на пленері, та ще в такому духовному місці. Гора, ясна гора, це таке, так надихали на роботу. І оце ще цікава ідея з дітьми. Дітьми з такого регіону, що вони відчули цей край, відчули цю духовність. Вони почали спочатку, що почали малювати. І чим це закінчилось, це для нас це було просто на наших очах такий ріст і така духовність. І самі діти навіть теми вибирали. До речі, ми потім перейшли, ходили на службу Божу кожен раз. І після цього у них наросталися такі цікаві духовні ідеї, що починалися із звичайних замальовок. Звичайних природних мотивів. І потім закінчилися такими темами духовними, там ангели там літають, там Україна, спільна молитва. І ось такі цікаві теми. І вони, ці твори, вони такі самодостатні стали, що просто ми дивувалися, що діти могли таке намалювати, бо починалося дуже, кажу, з таких дрібничок. Ще цікавий момент. Діти так подружилися між собою, такі стали дружні, такі стали добрі. І навіть там хлопчик такий, що де малював одні танки, бо тільки так те бачив. І потім, мені аж сльози навертаються на очах, потім він так... Такий став джентльмен, він став дівчаткам подавати руки, пропускати вперед, ви розумієте? Ходив на молитви, сам навіть ходив до церкви на молитву. І дуже добре, що, по-перше, такий добрий результат, що
поетапний, дуже великий такий, починаючи із того пленеру, потім аукціони, і потім сьогодні мене аж так приємно, що я бачу такий добрий результат, подарунок реабілітаційного комплексу. Це надзвичайно великий подарунок, велику справу ви робите. І дуже я завдячую ініціатору цьому величезному колу людей, які долучилися до тої роботи. І дуже завдячую своїм колегам-художникам, які разом працювали, бо дуже багато художників працювало. І надзвичайно прекрасні діти, що вони весь час зараз телефонують, переписуються, і це відчувається справді коло добра. Ви знаєте, коли заходиш в це приміщення, серце болить, і говорити щось просто дуже тяжко. Я б хотів подякувати всім, хто робить те, що ми робимо, мамам, вихователям, тим, які виховують цих дітей, побажати всього найкращого, а ми, за допомогою тих, хто нам допомагає, будемо старатись робити те, щоб ця біль була для нас легша, і щоб ми це могли якось легше переносити. Всім також дякуємо, всім нам дякуємо. Чим більше ми будемо робити те, що робимо, тим всім нам буде краще. Друзі, що вам дякую. Дякую так само. Спостерігаючи, скільки чужих людей, як рідні, дбають про надвірнянський будинок дитини і малюків, справді виникає думка, що головна суть людського буття – це дійсно милосердя і добрі Божі справи. Просто хочу сказати, що власне ми також, напевно, це коло добра, яке зараз тут, яке в всій Україні, почало ширитися з ініціативи Людмили Іванівни в нас. І ми зробили таке коло добра для мам, для дітей хворих, маленьких дітей. Ви вже бачите, вас кажуть, у вас є інклюзивний клас, а ми, власне, ведемо до того, щоб діти ходили в інклюзивні класи вже, тому що вони раніше були хворі і вдома сиділи, і ніхто не знав дуже про них. І що я хочу сказати дуже всім велике спасибі за таку допомогу, за таку благодійність, за всі проведені акції, за цю участь, що ви в нас всі. А по паліативній допомозі все-таки хочу, тому що наша Людмила Іванівна, мушу сказати, вона ініціатор, почала в госпіс, звичайний госпіс вроді, здається, але настільки зараз ця паліативна допомога пішла в нашій Україні і в світі, вона їздить, її знають, всі накази, всі рекомендації в нас, ну я мушу сказати, так само похвалити, тому що це є великий труд і це зараз якраз актуально. І навіть зараз, коли реформа в нас в медицині, так само паліативна допомога виділяється окремим рядком. Очікують на державну підтримку. Наші франківці, Людмила Іванівна, Князевич, голова Ліги, паліативний допомога. Так що стараємося своїм і допомагають багато людей. Це дуже-дуже добре. Дуже дякувати вам всім. Дуже дякувати. Так, у нас які оці були на відкритті якраз цього відділення. Це було вже 3,5 року добре. У нас тоді було дуже багато людей. В благодійній акції «Коло добра» взяла участь надвірнянська художня школа, кілька картин якої були реалізовані на аукціоні в Києві і пішли на цей проект в малютці. Запропонували взяти участь в цій ідеї, ми з радістю погодилися. Тим більше, що у нас була, у мене учениця моя, це дитина, тато чий був АТО, і вона з радістю взяла участь в цій програмі. Ми з нею продумували ідею малюнку, працювали над технікою, разом вирішили, як ми це зробимо, і, в принципі, втілили в життя. Ну і взяли посильну участь в цьому. Я малювала на полотні акриловими фарбами. Ми малювали Янгола над чарівним містом, що він своїми сніжинками засипав все місто, щоб воно засинало під чарівними снами. Коло добра розширює свою благодійну працю, і до нього залучаються нові благородні люди, бо все на світі проходить, а добрі справи залишаються.